Це рушничок, а тут образкетка. Що, Наташа, скільки за твій цього слова треба? Сінував один додатковий. А в одного мав. Не хочу, тоже боюсь.
будемо трошки. Я вважаю, що хмілю сунелі могло бути в наших козаків. Вони прекрасною де-небудь з Кавказу могли би привезти. Правильно? Із турецьких походів теж. Із турецьких походів теж, однозначно. А може вони захопили якусь галеру спеціями, правильно? Може. Тому в них і був якраз на цей момент і перець. Так, да, турецьких походів дуже було багато, Сагайдачні і Сірко, і всього. О, і тому в нашому самі Локішки. Ну ми ж з вами запам'ятали, що Куліш свою назву має від кульки шкіряної, яка була прив'язана до козацького сідла, і в ній зберігалися пшони прожарені на льняному масі. От і фактично від Криму. Так, да, багато було походів, перше було багато походів на Крим. А в Криму було кафа був, там не тільки невільний ринок був, там були і прянощі, там і греки, і журки, хто завгодно торгував. Кафа, Феодосія, був сильний ринок європейський, там можна було все купити. Можна було все купити, і прянощі, і все. Ну а козаки на кафу. А козаки на кафу дуже багато набігів робили. Кафу на сучасну Феодосію. Куди тебе залазили? Я хочу посилити! Тихо, фоткаю! Нашу, черкаську, дніпропетровську, трошечки Кіровоградської області, як правило, ну і трошки полтавської, гадяцький, лубенський курінь і так далі. Тобто Полтавщина, Кіровоградщина, Черкащина, наша Вінниччина і трошечки Дніпропетровська. Вінниччина якими куріннями була представлена? Там і Братславський був курінь довгий час. От, потім, знову ж таки, довгий час, да, навіть десь пару десятиліть був навіть даші курені, тобто одні курені на зміну одним приходили інші. От. На залежності того, кого було більше. Кого було, ну, справа в тому, що козаки, кого було більше з місцевості, але потім курені ставали більш інтернаціональними. Чому? Тому що до козаків долучалися, по-перше, зі всієї України, з Західної України, з Гуцульщини були, з правобережжя, з лівобережжя, зі Слобожанщини. Тому курені мали такий вже мішаний склад. От. Але їхня цифра вона була 38 сталою, тому що курінь треба було перекривати. Глиняна будова плюс посеретяний дах перекритий в кожному курені. Ну і, в принципі, хати. Ну так, вже була свого роду велика хата, курінь, на зиму козаки роз'їжджалися по дорогам, як правило. Це як казарма для тих, для козаків. Був курінний атаман, і якщо курінний атаман, наприклад, йшов на війну, козаки залишали залогу. І залишався наказний отаман при кожному курені, тому що козаки вони йшли, а 800-900 козаків завжди залишалися для оборони Запорізької Січі, тому що для того, що не було нападу татар, турків. Взагалі, от ми думаємо, що козаки це були українці, нічого подібного. Там були і росіяни, і євреї, і білоруси. Особливо цікаві євреї, хлопа. Ні, були відносини. Невеликому, так, до 1-2% євреї завжди. Вони, як правило, були під скарабіями в куріннях. Скарбіями на таких посадах, але були. Той спробував, той хотів зі своєю головою об'єднати всю Україну. Перш було себе полічених спротив. Але ще в столітті, в 31-му році вони затушили об нього таке наше з плодового дерева полінце. От так, що він набрав цього вже остаточного свого аромату. І ми, в принципі, можемо готувати вже його до споживання. Ми взяли коліно, яке було заготовлене, і затушили його об куліш, і він там танцює трошки, наповнив його ароматом, і все. Тепер він знятий з вогню, стоїть закритий, а ми зараз закриємо. Так, всім смачного, всі ж спішать у нас, понимаете? Дай кредит, пожалуйста.
пожалуйста, хлібчики. Даю всім хлібчика. Роздай там кому треба. Можна пробувати? Беріть цибульку зелену. Оксані Іванівні і Лені досвідати. Передавайте вам Васильівчу за варту. А чого ви не знаєте? Давай, Васильівчу. Давай, Васильівчу. Ой, куліше. Їх якраз буде в трошки. А ми не будемо співати козацькі пісні. Давай. Їхав козак містом, і від копитом камін тріснув до роса. Чи била, чи...